Доброго вечора, Одещина. Сьогодні в області все спокійно. Наразі існує загроза висадки морського десанту на наше узбережжя. Але наші військовослужбовці готові до цього, і все, що побачить ворог, це дно Чорного моря. Провів селекторну нараду з головами районних військових адміністрацій. Визначив основні завдання щодо організації освітнього процесу, забезпечення продуктів харчування та паливно-мастильних матеріалів. Тихої вам ночі. Все буде Україна.